такий період, коли я думав, що я такий, типу, дуже витончений романтик. Я знав деякі вірші класні на пам'ять. І завжди чекав, коли наступить цей момент, що буде щось класно дівчині, типу, продекламувати цей вірш, щоб вона поняла. Входить момент, такий падав сніг на поріг. Ні, саме смішне, що ніколи таких моментів не було. Я такий, коли це може бути от прям в тему. Я прям от всі моменти, які в мене були, такий, ні, не щас. А ти відправляв дівчині прям, ну, от лист по пошті? Колись я переписувався з дівчиною, це вже я був малий, мені, напевно, було років 13-14. І я в таборі познайомився з дівчинкою, і вона була з іншого міста, і ми переписувались з нею, так, типу, писали листи. І інтернет вже був на той час? Було, але, по суті, можливість переписуватись була по телефону в смс-ках, але це коштувало грошей більше, ніж відправити листа. Ну, просто в смс-ках ти можеш більше дізнатись про людину за певний таймінг, ніж в листах. Ну, да, але в цьому був свій прикол.